Эй, Барбі! Я заскочу до тебе сьогодні? Звісно. Я нічого не планувала. Звичайно, грандіозна гулянка із Барбі, танцювальною постановкою, саундтреком. Тож забігай. Я буду. You can find me under the lights, diamonds under my eyes. Сьогодні найкращий день. Він справді найкращий. Як і вчорашній, і завтрашній, і кожен день у нашому житті. А ви колись думали про смерть? When my heart breaks. Ці дивні події якось пов'язані. Холодний душ. Падіння з даху. І мої п'ятки. Вони опускаються. Плоскостопість! Як зарадити цьому? Ти маєш вирушити у реальний світ. Вернутись до звичного життя чи дізнатись правду про Всесвіт. Вибір за тобою. Перший варіант. Підбори. Ти маєш хотіти знати. Ясно? Давай ще раз. Я їду з тобою. Добре. Вау! То це реальний світ? Що відбувається? Вони всі дивляться на мене. Вони й на мене витріщаються. Барбі в реальному світі. Це неможливо. Якщо це вибрали, наслідки будуть непередбачуваними. Нас чекає катастрофа! Ми граємося з Барбі 10-5 років. Ми повинні повернути цю ляльку назад у коробку. Even if nobody else sings along. У людей лише один фінал. Копайте, Барбі! Ідеї живуть вічно. Ні, я вам не дозволю робити комусь апендектомію. Але я чоловік. Але не лікар. Хочу з лікарем поговорити. Ви вже розмовляєте. Мені ручка потрібна. Ні. І гостра штука. Ні. Ось і він. Лікарю. Викликайте охорону. Is Barbie, if you still in doubt.